Перейнялися безпекою передачі влади і у Фейсбуці. Соцмережа заборонила прихильникам Трампа публікувати заклики до перегляду підсумків виборів. За які висловлювання тепер чекає бан? Та який вихід знайшли фанати Трампа, знає Дмитро Анопченко. Фейсбук і справді фактично запроваджує віртуальну цензуру. У самій компанії кажуть, тимчасово, лише на час до інавгурації, переконують, мовляв, ситуація в країні така, що мають боротися з дезінформацією та зупиняти заклики до насильства. Але за цими добрими, здавалося б, намірами, можливість будь-кого вилучати із Фейсбук-спільноти. Простий приклад. Фейсбук повідомляє, зокрема, що не можна більше використовувати вислів «Стоп де стіл», «Зупиніть крадіжку», який часто цитують прихильники Трампа, стверджуючи, що перемогу в них вкрали завдяки голосуванню поштою і підробленим бюлетеням. Так от, варто тепер написати ті слова, і система автоматично видалить твій пост. Ну, напишеш ще раз – заблокують аккаунт. Або ось ще приклад новацій. Від моменту інаугурації під всіма повідомленнями, де люди спробують висловити сумніви щодо правильності підсумків виборів у Сполучених Штатах, система автоматично писатиме «Президентом країни є Джо Байден». І аналогічні правила діятимуть також в Інстаграм. Він належить Фейсбуку. Також у Сполучених Штатах соцмережа припинила розміщувати будь-яку рекламу щодо політики і політиків. Але це знову ж таки удар по кампанії Трампа. Байден і без того переміг. А від штабу чинного поки що президента не приймуть ані центу, щоб розмістити заклики, пояснення чи агітацію. Фейсбук переконує, необхідно зупинити розхитування ситуації в країні. І з цим ніхто не сперечається, це так, це правильно. Втім, все виглядає так, що цифрові гіганти зараз намагаються продемонструвати і політикам, і суспільству, хто в домі господар. В Америці є одна з найвищих цінностей – це свобода слова. Вона гарантована першою поправкою до Конституції. Втім, виявляється, що стосується це обмежень з боку держави, ну, соцмережі. Приватні компанії і вважають, що можуть говорити людям, що можна писати, а що ні. Прецедент створено. І якщо в Цукерберга піднялася рука забанити чинного президента Америки, з цього моменту точно ніщо вже не стримує Фейсбук від того, щоб видалити будь-який інший аккаунт. Політика, бізнесмена, активіста, якщо той видаватиметься компанії політично некоректним або з якоїсь причини неправильним. Ми з вами звикли сприймати соцмережі як особистий простір для висловлювання думок. Із будь-якого приводу. І наших особистих, тобто суб'єктивних, не обов'язково правильних. Але цифрові гіганти нагадують, аккаунти зовсім не наші, цей віртуальний світ належить їм. І правила будь-якого моменту змінюватиме великий бізнес. За цих умов прихильники Трампа і республіканців масово мігрують у Телеграм. Лише за минулі 5 днів – 500 000 нових користувачів у Сполучених Штатах. Це зараз другий за кількістю тих, хто його скачав, мобільний додаток в Америці. Він не підконтрольний великій п'ятірці компаній і наразі не сортує контент на політично правильний і неправильний. Але якщо все зайде дуже далеко, Apple однаково матиме останнє слово і завжди може прибрати сам додаток зі свого віртуального магазину, просто заборонивши його надалі скачувати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».